ні Макрону, ні Шольцу Зеленський не потрібен. Макрон і Шольц дуже хочуть, щоб він загинув. Ну, це для них ідеальний план. Так, тому що якщо Зеленський загине або його вб'ють, Макрон і Шольц будуть розповідати, який він герой, і вони знали його особисто, вони будуть в футболках з його портретами. І як це відбулось, ми особисто знали цю героїчну людину, давайте поставимо йому пам'ятник і в Парижі назвемо вулицю його, на його ім'я. Але Зеленський не буде для них небезпекою. Зеленський не буде тією людиною, яка з рівня президента країни, тут, чесно кажучи, немає значення якої, так? Героїчної країни. Головне, що це героїчна країна. Вийде і скаже, Макрон лох. І він це сказав тиждень тому. Він же вийшов і сказав, якщо ти хочеш бути лідером, поводься себе як лідер. Ну, прикинь, яка ця оплеуха Макрону. Те ж саме і Шольцу. Шольц не хоче, він не розуміє, чому він, людина, яка виховувалась роками, десятиріччями в політиці, так, який там веде свою політичну діяльність від пращурів, повинен зараз віддавати лідерство в Європі, повинен віддавати Україні і Зеленському. Вони досі не розуміють, чому вони стали заручниками ситуації, в якій комік, на їх думку, набагато крутіше, ніж вони. Макрон, Шольц і Путін думають однаково зараз. От чому. Тобто Путін ненавидить Зеленського. Ми про це говорили вчора з Сергієм Сережою. Івановим. Ні. Сазановським. Сазановським, вибачте. Сергієм Сазановським, що Путін ненавидить, тому що він не розуміє, як його і його країну зараз страхає людина, яка знімалась в комедійних фільмах. Розумієш? От. І так само Макрон і Шольц, вони не розуміють, як так відбувається, що він їх трахає. Тому що він повинен був зробити те, що говорять вони, а це виконання мінських домовленостей, да, там віддати Донецьк, віддати Луганську область, а він всіх трахає. І от вони їдуть. І тут, знаєш, хтось думає, що це волхви, а я думаю, що це донайці. Розумієш? І як в тій, також обожнюю цю фразу, цю цитату з хрещеного батька. Хто перший запропонує домовлятись, той зрадник. Так. Так. Оце, я впевнений, що це зрадники.